Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на неділю, 30 липня. Отже, на території Буковини 30 липня мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стопчики термометрів коливатимуться від 12 до 17 тепла. Денна температура становитиме 24-30 градусів вище нуля. У Чернівцях 30 липня мінлива хмарність без опадів. Температура вночі становитиме 12-17 градусів тепла. Денна температура плюс 25, плюс 30. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2005 році – плюс 34, а мінімальна – у 1948 – плюс 12. Час ходу сонця 30 липня – 5 година 49 хвилин, а заходу – 20:55. Тривалість світлового дня – 15 годин 6 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». Тридцятого липня іменини святкують Леонід, Марина та Маргарита. А ще 30 липня – Міжнародний день дружби. Замить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». 30 липня – сьомий день у календарі за місяцем. Енергетика дня сприятлива для прийняття кардинальних та важливих рішень. У цей час варто вирішувати юридичні та фінансові питання, радять астрологи. Зорі допомагатимуть всім, хто займається наукою та творчістю. Та окрім справ, не забувайте про відпочинок. Цього дня всі подорожі та поїздки будуть вдалими. Ось, власне, і все на цю годину. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі «Буковина». Гарного настрою вам! На все добре!